повні сміттєві баки вздовж вулиць села Ключарки. Таку картину зафіксувала знімальна група в обід. Люди, як зазвичай, у четвер, це день вивозу сміття згідно умов договору з АВ «Мукачево», повивозили контейнери на узбіччя доріг. Це не забирають. Я не знаю, будуть брати, не будуть. Немає мене ніякої інформації. Тобто... А мусор треба забирати, бо що ж розводяться хвороти всякі, бацило і взагалі. Голова села наша робить все для того, щоб вирішити цю проблему. Ну, будемо бачити, чи як вирішиться це питання. Баки повиставляли. АВЕ, на мій погляд, діє неправомірно у цій ситуації. І питання мусить вирішитися якнайшвидше, при тому, тому що це вже 3 тижні. І на мій погляд, якщо буде позов до суду села, то має все-таки вирішитися питання у користь людей. Повиставлялось, є надія, але сумніваємося. У нас вчора сусід попитався запалити, приходила пожежна і все. І що, у нас гараж рядом і мало не згорів. Добре, що пів колодя за води викачали, просто ви потушити. Я думаю, то все у них просто якби тиск до нас, щоб ми об'єднувалися з Мукачевим. Нагадаємо, ситуацію з блокуванням роботи АВИ люди пов'язують з тиском Мукачевської міської влади на жителів села, більшість з яких відмовилися приєднуватися до Мукачева. Тиск відбувається от таким, знаєте, загальним способом, так, на громадян, а ти, голова, задумайся, що тобі краще. І це вже не вперше. Минулого разу ситуацію показово вирішив депутат Мукачівської районної ради від села Ключарки Володимир Фехтел. Проте цього разу на численні звернення голови та жителів села реакції – нуль. Ми за Фехтела голосували, а власне Віктор Бало. Повинні вирішити. То такого не було, то просто, що села не хоче йти до города. Краще до лучок піде, чим до города. А вони тимся за те, що село не хоче йти до города підключатися і все. І вони вирішили тим наказати народ. Вони на стороні все, вони диктують свої позиції. Я вже не буду за них голосувати. Вони нічого не зробили і нічого не зроблять. То як в Верховній Раді кнопкодави. На то є депутати, на що ми їх і збирали? Щоб вони це все рішали. А вони чим це займають? Своїми ділами. Ну. Ніхто не хоче ні за що відповідати. Могли б вирішити. Зверталися до... Діти ходили в садик у школі, в городі. Ну і було, що прийшли діти, нам сказали, що ви не можете ходити. Ну і що? Нічого, ми сходили на мітинг, щоб договорилася районна рада із міським, щоб їм не могли поділити гроші. Ну от так вони між собою тепер мають договорюватися. Просто вони хочуть руками людей зробити то все. Тут дзвонилися до АВЕ Мукачево, де повідомили, що вивозу сміття нині не буде. Для коментаря звертайтесь офіційно, пишіть запит. А лист з поясненням відправили на сільську раду. У документі написано, 20 липня 2018 року ММКП «Чисте місто» при здійсненні захоронення твердих побутових відходів, вивезених ТОВ АВЕ Мукачево з території Ключарківської сільської ради, було виявлено біологічні відходи, які є забороненими для захоронення на полігоні. Станом на 9 серпня не встановлено джерел або причин появи біологічних відходів. До з'ясування фактів ТОВ АВЕ Мукачево не має можливості надавати послуги споживачам Ключарок. За цих обставин 9 серпня планове вивезення відходів не здійснюватиме. Проте до листа не додається жоден документ, де б фахівці засвідчили факт наявності біологічних відходів. Це ще більше обурює жителів села, які в свою чергу кажуть, це підтверджує припущення, що тиск на громаду продовжується.